Привіт, друзі! Хочу вам показати класний плюшовий чоловічок для дитини від бренду «Мамине чадо». Він дуже приємний, ось такий плюш, дуже теплесенький. Маємо прорізні кишеньки спереду. Також усі краї виробу йдуть з еластичними, комфортними манжетиками. Капюшончик. Ось так виглядає ззаду, класні ось такі милі принти і розчіпається на замочок. Всередині той самий плюш, тому чоловічок дуже м'який, приємний до тіла малюка, а також теплесенький. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.